Лісові пожежі в Каліфорнії знищили будинки зірок Голлівуду. На цьому відео, опублікованому у Твіттері, зірка 300 спартанців Джерард Батлер показує, як пожежа зруйнувала його район. А це те, що в нього залишилося від будинку в Малібу. Він не єдина зірка, яка втратила оселю у вогні. Будинок співачки Майлі Сайрус теж згорів. Вона пише: «Мого будинку більше немає, але час, проведений з родиною і друзями, лишається зі мною». Однак їй це не завадило пожертвувати півмільйона доларів на допомогу менш забезпеченим постраждалим. Лісові пожежі змусили евакуюватися акторку Алісу Мілано і режисера Гільєрмо Дель Торо. У будинку Дель Торо зберігалася цінна колекція артефактів із фільмів жахів і фантастичних стрічок. Нині справжні герої у Каліфорнії – це пожежники, мобілізовані на боротьбу з вогнем. Я працюю тут уже 31 рік і впродовж 5-7 років пожежі щороку лише потужнішають. Багато в чому це відбувається через тривалу засуху, яка вбила багато рослин, і ці сухі рослини сприяють поширенню полум'я. До того ж, сил пожежам додав вітер.